Доброго-доброго вечора. З вами Натурашко. Накінець-то Натурашко добрався до відповідей на запитання, які найбільше турбують читачів. Привіт, Анна. Привіт всім. Спробую підібрати музику. Як мене чути, чемпіони? Мені дуже важливо почути вашу точку зору стосовно звуку. Привіт, чемпіони, привіт. О, музика є. Так, ну що ж, як мене чути, скажіть, будь ласка, тому що сьогодні буде багато дуже-дуже таких цікавих відповідей, на мій погляд. Якщо б я не володів цією інформацією раніше і все-таки хотів би почерпнути щось нове для себе, ця інформація б просто проштовхнула мій мозок вперед. Вона б мені дала таку енергію, такий колосальний прорив, який я не міг собі, наприклад, до трансляції дозволити. Тому я думаю, ці запитання, які сьогодні будуть, вони допоможуть, відкриють. Але мені треба знати, чи якісний зв'язок зараз, чи в мене чути добре, чи ні. Напишіть, будь ласка. Так. Привіт, привіт, привіт всім. Поставте, будь ласка, на сердечки, понатискайте, якщо мене добре чути. Добре чути, слава Богу, супер. Знаєте, я щойно читав книжку, іспанська, мадридська книжка. Просто заглянув у неї випадково, так, і витягнув, почерпнув інформацію. Ця книжка направлена на те, щоб ми відчували всередині в себе щось вище за нас, тобто про Бога вона. Називається «Незруйнуйме серце», наскільки я не помиляюся. І там було таке класне, проривне речення, там, де ми боїмося говорити, що щось є вище нас, тому що інколи наше его не дозволяє нам цього робити. Наше его нам забороняє якось вихвалювати когось, дякувати комусь. Знаєте, я слідкую за великою кількістю релігій. Я скажу так, мене часто запитують, Ростика, а ти якої релігії, там, ти що? Я кажу, ні, стоп. Релігія і просто віра в щось вище, віра в щось вище за нас, в це творіння, яке створене на планеті Земля, та? Тобто це трішки, можливо, більше, ніж еволюція для мене, так? Але щоб я не відносився до якоїсь там релігії, такого немає. Так от, що там говориться? Там говориться те, що ми боїмося, тобто наше его інколи закриває. І я переводжу це на клуб, тому що багато людей настільки зациклені на собі, що інколи не хочуть слухати те, що їм може справді допомогти. Тобто є люди, які внутрішньо відчувають, що вони їдять лайнопродукти. От будемо говорити конкретно. Вибачте, інколи буду строгий, буду говорити так прямо-прямо, знаєте, якось як дорога в Україні, тому що насправді в Європі дороги дуже великими поворотами. Я буду бачити, все-таки Україна має дуже багато плюсів. Тобто люди мені надсилають фотозвіти, і я просто запитую цих людей, кажу, а ти би їв це? Ти знаєш, мені це не подобається їсти. Я кажу, а чому ти це готуєш? В тебе нутриціологія, в тебе великий вибір страв, тобто ти маєш велику кількість інгредієнтів, ти собі можеш це продумувати. І людина в цей момент починає думати, чому вона так їсть, якщо їй це не подобається, так? Виходить так, що її его, наприклад, говорить, є важливіші справи. Значить так, дивись, що ми з тобою були крутіші, їжа це таке. Тобто їжа це другорядне. Насправді їжа, вона дуже важлива для нашого організму. І всі ми це знаємо, ми всі дивимося потужних дієтологів, але коли мова проходить про готування щось смачного собі, виникає лінь. От я прочитав, значить, цей уривок, знаєте, і інколи варто віддавати славу чомусь вищому за нас. Тобто це допомагає буксувати его, яке в нас проростає. В найменших дрібницях его проявляється, чемпіони, і це дуже-дуже сильно мішає. Добре, я тоді починаю. Зараз буду вам зачитувати запитання, які мені прийшли у месенджер. Від неучасників та від учасників Клубу сексуальних тіл також поділюся одною з презентацій, яка була на закритому вебінарі. Ми з вами теж про неї поговоримо. Так, пише, що лагає. Зараз подивимось. Давайте спробую перенести. Зараз більш-менш. Поставте, будь ласка, сердечки, якщо мене зараз добре чути і перестало глючити відео. Понатискайте, будь ласка, сердечок, якщо все гаразд. По зв'язку, по інтернету має бути все чудово. Слава Богу, знову ж таки, провели ми інтернету дім, тобто це реально круто. Дуже важко в Іспанії з інтернетом, насправді. Привіт, Єгорко. Привіт, чемпіони. Хочу відкрити вам секрет. Ще от трішки відволічусь, так? Проблема з інтернетом в Іспанії, я не знаю, на якому фоні це формується. Інтернет 35 євро приблизно виходить у місяць. 35 євро в місяць ви можете собі представити, тобто на українську гривню, що ви платили б за домашній інтернет таку суму. Це близько 1100 гривень, якщо я не помиляюсь, 1000 гривень. І проблема ще в тому, що не всі провайдери готові йти на такі умови, тобто деякі провайдери ще й хитрять. Тобто я розумію, що в Україні на низьких тарифах можна ще похитрити, так? А тут виявляється, що є провайдери інтернету, які беруть за підключення, беруть додаткові комісії і тому подібне. Тому якщо ви будете їхати в Іспанію, будете, наприклад, собі орендувати житло, яке теж, до речі, тут не дешеве, то ви маєте розуміти, що гроші і хитрість, вона десь також є початнута, я так розумію, з українських, російських ринків, білоруських. Тобто там, я так розумію, всі оператори на одне лице, тому будьте обачні. В Америці така ж дупа з інетом, якийсь не дуже. Якийсь не дуже, зрозумів. Ну, бачиш, я не знаю, чому так відбувається. Тобто, в нас український інтернет цінуємо, любимо, Україна the best, так, як то кажуть? Україна the best. Бомба. Ох, як мені ці окулярки не подобаються. Давайте ще поклікаємо. Так, ну що, ви готові почати запитання? Прожовувати ті запитання, які задали учасники, щоб максимально пропекти свій мозок. Те, що я говорив раніше, мені дуже цінно буде... Якщо б я не володів цією інформацією, мені було дуже цінно її отримати. Тому я сподіваюся, для вас це буде дуже так потужно. Готові? Натисніть, будь ласка, на сердечки, наклікайте максимально, щоб ми розуміли, вся аудиторія, щоб розуміла, що всі готові, ми починаємо. Ми починаємо, чемпіони. Перше запитання, ми будемо починати. Наклікайте, будь ласка, на сердечки, якщо все гаразд, мене чути добре, видно добре, і ви готові пробивати це. О! Чудово! Сердечко вискочило, значить, пішли сердечка. Слава Богу, рухаємося вперед. Пише мені Катерина. Доброго вечора, Ростику. Декілька питань є. Вони не дуже відрізняються від попередніх, але... І, значить, питання звучить так. Як почати тренування після довгої перерви, щоб не було сильного стресу для організму? І як почати правильно харчуватись? Це вже друге запитання після зриву. Питання дуже ніжне. До того довгий час слідкували за харчуванням. В день їла 1200-1400 кілокалорій, при цьому були тренування і було багато прогулянок. Розумію, запитання будемо розчленовувати потрішки. Давайте так, розберемо перше запитання. Декілька питань, ось, значить, як почати тренування після довгої перерви. Що таке перерва для вас і що таке перерва для вашого організму? Два різних типи людей, які, наприклад, буду наводити дуже часто приклади з клубу. Клуб сексуальних тіл, ви знаєте, бачите результати учасників, які трансформуються безголовно. Цей клуб був заснований 3 роки тому. Клуб, який зараз має велику кількість трансформацій, і на цьому досвіді я буду з вами ділитись. Тому що я думаю, що практика показує те, що є певні знання зафіксовані, тобто це фундамент. І сьогодні буду говорити про те, як поводили себе учасники під моїм пильним контролем, щоб ви знали, як поводити себе в такій ситуації. Що таке довга перерва для вас? Довга перерва для вас – це чисто ментальний спад, можливо, навіть трішки підняття холестерину, спад, наприклад, в більшості великої кількості людей. Йде в норму такий показник, як гемоглобін, так? Він просто стає в нормі, тому що коли тренування досить такі активні, буває таке, що людина п'є мало води, кількість еритроцитів виростає. Так? Чисто в крові, всередині може бути трансформація такого типу. Ви будете мати велику кількість тобто стабілізації. На цьому фоні буде виростати, можливо, завищення тригліцеридів, які не будуть використовуватись, які потім будуть ліпоцитні депо, якщо ви не будете спостерігати харчування. Що ще може відбуватися? Тобто в вашому організмі йде трансформація, можливо, бути така, знаєте, програма катаболічного ефекту. Тобто ваші м'язи, організм – це такий, от, знаєте, ферма, це такий бізнес, в якому, якщо щось не потрібно, це відрізається. Ми зараз не говоримо про апендицит, це зовсім окрема тема, давайте так. Якщо організм не бачить процесу використання м'язів, тобто ви не використовуєте їх, а м'язи вони просто пожирають колосальну кількість енергії. Вони реально прожерливі, вони дуже-дуже велику кількість хочуть їжі. І організм розуміє впродовж 2 тижнів, що потрібно запускати атрофацію, тобто коли процес руйнування. Атрофація – це такий, знаєте, от частинка хоп, відвалилась, не потрібно, ще відвалилась. Тобто велика кількість людей, не тренуючись, не отримуючи певного навантаження на м'язи, вони їх втрачають. Але це відбувається, як правило, у великої кількості людей нетренованого типу, тобто якщо люди не тренуються взагалі, або в них дуже маленька м'язова активність, наприклад, в мене була операція на апендицит, потім на варикоцелу. Апендицит я був маленький, я не прослідкував за собою. А варикоцелу, тобто, коли оперували, я після того став дуже дрищевий. Тобто, в мене було так, там, 3 тижні буквально полежав на ліжку, так не активнічав. І виходить, що я втратив велику кількість м'язів. Тобто, організм десь запускає через 2-3 тижні процес такої серйозної атрофії. Тобто, коли організму це не потрібно, він не хоче на це тратити калорії. Давайте зробимо так. Ви не вказали період, скільки часу ви не тренувалися. Тому я підозрюю, що цей період міг бути досить таки недовгий. Ви нехай не потренувалися 2 тижні, тобто ми не будемо говорити про руйнування, катаболічні процеси. Щоб повернутися в тренування і не дати сильного стресу. Що таке стрес для організму? Інколи ми думаємо, що тренування – це просто колосальний стрес. Деякі люди, знаєте, приходили до мене як і підопічні самі, що тренуються зі мною, так і онлайн-учасники клубу сексуальних тіл пишуть, блін, Ростик, а от стільки стресу від тренування, в мене ще стрес в житті, в мене ще стрес там в сімейних якихось проблемах, тобто в роботі в мене купа стресу, і мені треба ще оцей стрес від тренування. Ти реально мені хочеться пихнути? Я кажу, стоп, тобі цього не потрібно. Тобі потрібен ефект корисного стресу. Що таке стрес на основі того, що ти сваришся вдома, в тебе скандали на роботі, твій шеф тебе принижує і тому подібні штуки. Що це означає? Це означає те, що в тебе високий рівень стресу, такого, від якого ти не можеш втікнути. Тобто це підняття кортизолу, можливо трішки там над нирниками підняття адреналіну, норадреналіну, який потім згасає і все. Тобто кортизол він завжди на високому рівні. Атрофація відмирання. Чому організм не ліквідовує жир? Чудове питання, потім відповім, Єгорко, для тебе. І виходить так, що людина, яка стресує на роботі ментально, вона не може використатися, тобто в неї немає ефекту бігти кудись, так, щось робити. Вона далі сидить, далі стресує і повна срака. Людина ж, яка приходить у спортзал, особливо під пильним наглядом тренера чи, наприклад, в клубі сексуальних тіл, тобто програми, які розробляються, вони розраховані на стрес. Тобто я роблю програми для людей, для учасників, ті, які вони потім використовують, допомагають їм, по-перше, отримати кайфове відчуття після тренування. Ви скажете, блін, Ростик, я реально думав, було багато стресу під час тренування, але півгодини після я 2 години кайфував, у мене було така ейфорія, я став як новонароджений. Або новонароджена. Люди реально кайфують після тренувань, які прописуються. Різні типи тренувань, які використовую, в більшості, крім деяких типів, про які зразу попереджаю, кайфу не буде. Так. Чому це відбувається? Тому що піднімається великий стрес, тобто на м'язевому волокні, так, виникають різні мікротравми, так, багато потуг, тобто ви втрачаєте енергію, велика кількість втрати вітамінів для організму. Виділяється, знову ж таки, той самий кортизол, який ви психологічно також виділяєте, коли сваритесь там з близьким, або коли вас кудись посилають, і ви потім на когось кричите. Просто вищою активністю, можна сказати, використовуєте його. Так само норадреналін, адреналін. Тобто просто в інших кількостях виділяється такий норадреналін, адреналін. Тому що коли виділяється норадреналін і адреналін, коли ви маєте бігти, бий або біжи, знаєте, така штука, да? От кортизол, гормон, який стресу, так ми його звикли називати стресу, він, до речі, запасає вісцеральний жир, якщо ви не маєте жодної активності. Такі люди до мене приходять з великим животом, більшими, ніж бока, тобто розпухлим, я кажу, ох, чувак, ти, а проблеми зі стиралкою. Багато стресу, напевно. Та, у мене стресу кожен день. Тобто, ви маєте зрозуміти одну штуку, навіть не маєте, знаєте, мусите, маєте, нічого ви не маєте, просто якщо ви хочете, ви це зрозумієте. Ви, потренувавшись у залі, ви виділяєте гормони, які в подальшому використовуються і потім йдуть на утилізацію. Вони виконують свою функцію. Стресова функція була, потім запальний процес через 2-3 години, коли вже ейфорія проходить, коли, наприклад, дофамін, серотонін, нейромедіатори впали, тобто гормони, знову ж таки. Виходить так, що ви виходите на процес збільшення, рекуперації, називають диспансі, тобто відновлення ваших м'язевих волокон. Запальний процес, крепатурні болі і тому подібне. Ось. Тому дивіться, яке питання у вас, Катерино. Як мені повернутися, щоб не було сильного стресу для організму? Сильний стрес для організму – це коли ви з кимось посваритесь півгодини, годину, без жодного руху. Оце буде найгірший стрес, який можете принести в життя своєму організму. Тобто ваш організм – це така біологічна машина, створена Богом, яка вам дається для того, щоб ви могли в певних ситуаціях якусь прийняти вірну дію, так? І виходить так, що стрес від тренування, як би ви не потренувалися, ви зробите позитивний стрес для організму. Якщо ви маєте на увазі больові відчуття крепатурні, в подальшому, я думаю, що тут проблем немає, ви собі зможете зробити масаж, прикладати щось гаряче, або просто робити кардіотренування, після того розігнати кров, кажуть в народі, знаєте. Ось. Хто буде дивитися цю трансляцію у записі, я буду її публікувати потім на YouTube, подивлюся, як мене вийде по часу. Пам'ятайте, що будь-які ваші дії стосовно тренувань будуть приносити ефект або катаболічний, або анаболічний. Багато хто мені каже, я тренуюсь кожен день, я такий крутий, у мене там, я штангу тягаю, у мене тренування по 5 годин. Я кажу, подивись на марафонця, якщо ти хочеш виглядати як він, будь ласка, тренуйся. І вони такі, блін, та вони ж дрищаві, я таким не хочу бути. Я кажу, ну так ти ж все робиш для того. І людина не має результату рік, другий, третій, четвертий, п'ятий, і воно мені здається питання. Я кажу, ну, якщо тобі подобаються твої результати, якщо ти так валиш, в тебе така мотивація, не знаю, скільки тобі її хватить. Якщо ти в дзеркалі не бачиш то, що ти хочеш бачити. Зупинись, подивись осторонь. Так, чемпіони, давайте зараз я подивлюся, як мене чути. Так. Єгорко, ти з нами? Єгорко. А я гриф вигинаю. Молодець, молодець. Блін, знову в мене окуляри помінялися. Так, і друге питання від Катерини. Щоб не було сильного стресу для організму. Тому відповіли. І як почати правильно харчуватися після зриву? О, люди, дивіться, що таке зрив в харчуванні? Ви зараз кажете, це буває в кожного, всі переїдають, я переїдаю, я взагалі жирна свиня, не можу нормально просто не їстися, я пхаю в себе все, що хочу. І всі такі мені пишуть, типу, а в тебе, напевно, немає зривів, ти коли читміло сітаєшся контрольовано? Ні, звісно, що ні. У мене бувають періоди, коли цілий день просто завалений, повна жопа, повна срака, багато справ, і ти не можеш нічого зробити, і такі моменти ти просто перекушуєш тим, що є. Тобто я б не назвав це дуже сильно контрольованим, тому що там повний хаос, печиво і тому подібні штуки. Але коли є чітка ціль, коли я собі ставлю певну ціль, дедлайн, і маю до неї дойти, оголошую її декільком людям, і люди потім дивляться, як я це роблю, дуже важко тоді зірватися. Я підозрюю, спочатку хочу відкрити проблему зривів. Чіпси ми, до речі, не закусую. Хіба що коли під пиво просто беру, це вже, до речі, контрольований читміл, Ігорко. Ось. Були, значить, періоди, коли люди зриваються, і були періоди, коли люди не зриваються. Якщо ви проаналізуєте за собою, у вас були періоди, які йшли на зрив. А були періоди, які не було зривів. Тому що, наприклад, було підпалено це якоюсь мотивацією. Зриви виникають тоді, коли немає мотивації. От, Ігорко, наприклад, ми зараз з тобою тут, і ти в даному випадку є тою людиною, яка мотивує себе постійно. В тебе є мотивація. Ми обоє знаємо, про яку мотивацію йде мова. І бувають спади цієї мотивації, бувають підсилення. Тому краще робити, знову ж таки, контрольовані зриви. Так і ми робимо в клубі сексуальних тіл. Ігорко мені дасть збрехати, це учасник клубу, який ж досить таки круто трансформувався, виносність. Тобто після стадії ожиріння в нього зараз виносність по всьому тілу, ну не по всьому, на руках, наприклад. Він реально дуже круто виглядає. Тому, якщо ви маєте зрив і ви хочете відновитися, тут немає нічого страшного. Якщо зрив був на тиждень, на два, це вже психологічний зрив, я би рекомендував все-таки відвідати людину проконсультуватись, хоча б з близькими обговорити це питання, тобто або випишіть собі на листок, чому ви зірвались, яка причина, яка була мотивація і чому вона не спрацювала. Тому що це буде повторюватись. Знаєте, я сьогодні дивився передачу, тобто шоу, де людина, яка має велику кількість там заводів, підприємств, вона судна будує. Йому задають питання, кажуть, от ті, хто звільнились, тобто ви їх назад візьмете на роботу? Він каже, ні, не візьму. Він каже, ну а чому? Тому що він навчився звільнятись, він може в будь-який момент знову звільнитись. Тобто таких людей йому не потрібно. Так само, як ви, якщо ви раз зірвалися, значить ви знаєте, як зірватися знову. І це буде працювати проти вас. Ось такі пороги, дівчата. Добре, запитання номер 3. До того довгий час слідкувала харчування, в день їла 1200-1400 калорій. Для мене калорії, я їх підраховую в загальному після того, як БЖУ вирахую. Тобто білки, жири, вуглеводи, вибачаюсь, БЖВ. Білки, жири, вуглеводи вирахую, тоді вже вираховується калорійність для людини. Ви скажете, чому? Всі зараз на калоріях, калорії це так популярно, я дивлюсь на всі етикетки, в мене там біопродукти вдома лежать, я там запиваю біо-чіо, і потім ще насінням льону все заїдаю, тобто, ну, круто, молодець. Насіння льону, до речі, вони можуть прилипати куди не потрібно, тому старайтеся якось контролювати цей процес. Багато людей фанатично їдять пачками насіння льону, потім припадають в лікарню на промивання кишківника. Тобто, ну, не будьте такими веселими, наївними, не вірте всьому, що вам просто рекомендують. Знаєте, деколи заходжу в Google, і мені таку рекламу якусь, типу, дієта, де ти схуднеш за 2 тижні. Я такий, вау, нічого собі. Тобто конкретики немає, скільки ти скинеш, скільки м'яса, скільки жиру, чи взагалі це безпечно для твого організму. Тобі просто пихають інформацію, і тобі, о, да, це для мене актуально, дивиш, і новий пост. Вчора закинули, супер, напевно, щось свіженьке. Ти заходиш, о, бав, дивись, чия, треба їсти вагон, давай, ага. А потім тобі кудись чия вилізе або не вилізе, і тобі треба буде його витягувати. Добре, зараз не про сумне, давайте про веселе. Людина мені пише, а саме Катерина, що в неї є калорії. Калорії враховувати круто. Дуже часто в клубі або в телеграм-каналі, який зараз доступ закритий, ніхто туди не зможе потрапити, крім тих, хто там є, ті учасники, які є в телеграм-каналі у мене, ви знаєте, як я відношусь до калорійності, особливо коли я розподіляю порції. Так? Якщо ви подивитесь по порції, по калорійності, 1800 калорій, одна зліва тарілка, так? І одна справа. Одна справа тарілка може бути просто маленька, малюсінька, і ви неї не наїстесь, але вам треба описатися. За цілий день з'їсти ось це все. Тобто. А є велика тарілка, де дуже багато, і ви реально можете це розподілити на цілий день. І там є повністю білки, жири і вуглеводи, повноцінні, які будуть приносити вам корисний ефект. Тобто, не говорю вже про закислення організму там, чи лужне середовище. Зрозумійте одну штуку. Те, що ви пишете, рахуєте собі кілокалорії, наприклад, Катерину, да, ви можете з'їсти 1500 кілокалорій, але це буде їжа з маленькою вмістом клітковини, це буде їжа з великою концентрацією саме цукру, це буде їжа, яка буде переносити вам швидке підняття інсуліну, потім буде, наприклад, гіперглікемія, а потім гіпоглікемія, тому що організм захоче вирівняти це на фоні інсуліну. Що це таке гіпер? Гіпер – це коли високо піднімається цукор, глюкоза, і тобто організм каже, блін, треба вирівняти це, треба баланс. І він потім спускає. Тобто ви можете зробити 1800 калорій чи 1400 кілокалорій такими страшними для вашого організму, що ви потім будете цілий день голодати, і у вас буде зрив вже на наступний 3-й чи 4-й день. Тобто на вашому такому корисному харчуванні. Тому на калорії не закривайте очі, знову ж таки. Можна забахати собі такі 1400 кілокалорій, якщо, наприклад, брати на фоні ще клітковину. Подумайте про це. Я говорю зразу так, конкретно, що б я зробив на вашому місці. На вашому місці я би почав тренування, почав би харчування з урахуванням білків, жирів, вуглеводів, як ми з вами раніше говорили про це, Катерина. Це дуже важливо. Сам не лікар і не маю медичної освіти. Лише сертифікований Європою по тренерству і сертифікований Європою по нутрисіології, не дієтології. Перепрошую, хто мене називає дієтологом, я не маю медичної освіти, я не маю права себе так називати. Як би це не було для вас образливо чи не образливо, бо всі довкола дієтологи, так? А тут Натурашко нутрисіолог, ну взагалі якийсь, да? Ненормально. Я говорю вам чесно, як є, тому що нутрисіологія, дієтологія – це взагалі лікування хворіб, так? Стосовно по харчуванню. В моєму ж випадку нутрисіологія – це коли я можу будувати харчування для людей і стабілізовувати певні функції організму, якщо в них немає виставленого діагнозу від лікаря. Саме тому під вступів в клуб сексуальних тіл люди проходять чітке опитування і потім отримують свій прогрес на фоні цього. Давайте так, які ще були запитання? Якої ти віри, я вже відповідав. Кому десь цікаво. А, до речі, Єгорко, твоє запитання. Твоє запитання. Я грив згинаю. Так, зараз. Помахаємо. Поставте, будь ласка, сердечко, понатискайте сердечок, будь ласка, якщо мене чути добре, якщо немає з тим ніяких проблем. І будемо продовжувати. Продовжувати максимально педантично. Якщо, до речі, для тих, хто буде в онлайн-ефірі, я розумію, що Instagram зараз просідає по ефірах. Ось, в моєму випадку, не знаю, як там в топових блогерів, інстаграмерів, тобто ми зараз в одній тусовці Інстаграму, і там у всіх просідають ефіри. Напевно, якось Інстаграм їх не сильно просуває. Ось. Ті, хто буде дивитись у записі, пам'ятайте завжди, ви можете мені написати у дірект romanів.3 Інстаграм ваше запитання і розглянемо вже в наступній трансляції. Запитання від Ігоря. Чому організм не вважає жир зайвим? А, вибач, Ігорко, точно, ти мені задавав. Дивись, що таке жир? Та? Беремо, наприклад, жирову капельку. Давайте 1 грам жиру, 1 грам м'яса. Прикол в тому, що жир – це та речовина, яку ти можеш помістити в адіпоцитне депо, в своєрідний склад, і вона потребує мінімальної кількості калорій для зберігання. Організму важливо зробити так, щоб стабілізувати, максимально вимкнути те, що не працює, і те, що може згодитися в крайніх випадках, акумульовувати. Виходить так, що є дрищові люди жирні. Ти уявляєш собі, наскільки організм інколи перегинає планку в збереженні? Нагадує це людей, які збирають старий мотлох. О, ці штани я ще поношу. О, а це мені не мішає. Оце воно світло не їсть, шафу поставлю. Тобто цей старий мотлох ми накопичуємо, і це організм, як правило, робить зі старістю. Чому ми молоді, активні? Так? Тому що ми бігаємо, і ми реально деколи дивлюсь на пляжах. Вибачте. Діти бігають, вони з пресом, вони такі чіткі, прорельєфлені, вони активні, вони бавляться. І організм виживає в таких теж умовах. Вони можуть день не їсти, вони все рівно бігають, в них є активність. Ось, а коли чим більш людина старіша, як кажуть, ти не хвалися своєю худощавістю в 20, покажи мені її в 30, так? Тому що люди після 25, особливо на зміні гормонів, деякі ще самі це підштовхують, тобто зливають в себе алкоголь, сигарети і тому подібне, вони ще й отримують стадію ожиріння вже дуже швидко, навіть раніше, коли вони були дрищовими, у них були певні звички сформовані. Так, одиниця енергії, яку затрачає організм, кілокалорій на зберігання жиру мінімальна, міціпусінька, тобто 9 кілокалорій в 1 грамі, а що, наприклад, м'язи мають 4 кілокалорії, бо це білок, 4 кілокалорії, і вони ще й, блін, зарази їдять все підряд, тобто вони хочуть енергію, вони хочуть глюкозу, всіх корми, знаєш, так само як в тебе 15 дітей і, не знаю, там, хто ще може бути, хто тобі приносить сім'ї, зі один кінь, який тобі, наприклад, акумулює гроші. Та діти, вони в тебе тільки їдять все, а кінь тобі може поле зворати, як кажуть, та, принести дохід, ти можеш там перевезти щось. Тобто виходить так, що коли кінь не використовується, його не потрібно, ти його маєш тільки кормити. Так само організм. Організм не дурачок, він все продумує. Тому така штука. А от проблема дуже худощавих людей стати жирними, раз плюнути. Люди, які мали ожиріння, вони сідають на дієту, вони дивляться в інтернеті середземну, борщову, кефірну, гречану, ну, які тільки не придумують. Не знаю, скоро дієта на повітрі, напевно, буде. Я вже на сонці бачив, то вже куди далі. Ось, і, значить, люди беруть і цей. Блін, збився з думки. Клас, просто бомба. Тому, Єгорко... А, чому люди бувають? Вони беруть на дієту, сідають одну, значить, трішки скинули м'язів, тому що дієта була дуже така катаболічна. Вони тренувалися, бігали, особливо жирний, коли біжить або качає прес. Для мене це хочеться сказати, куди котиться світ? Навіщо ти качаєш прес? Де твій прес? Куди? А, ні, парфор, як кажуть іспанці. От, людина, значить, схудла м'язами, потім така, треба зірватися, я 2 тижні був на дієті, все, я собі можу терпіти там туди-сюди, Макдональдс, KFC, курочки жарені, смажені, печені, і починає зажирати. Відповідно, організм акумулює не м'язи, тому що м'язи йому не потрібні, немає жодної гіпертрофії, я вже не говорю про гіперплазію, правильно. Немає анаболічних процесів, тому що організм не треба нічого нарощувати, він нарощує знову ж таки жир, тому що це простіше, є велика кількість тригліцеридів в крові, які були трансформовані печінкою, куди їх заправляти. Будь ласка, заправляй їх зразу в жирове депо. Адіпоцитне, всі поплескали, людина стала ще жирнішою, м'язів стало менше, бо попередній раз вона їх спалила, ну, круто. Виходить так, що людина каже, ну, я ж вже якось 2 тижні протримався, схуд тоді, значить, знов набрав 10 кілограм більше, ну, ладно, я знов схудну. Він починає знову худнути на своїй супердієті. Такий крутий чувак, він цим пише, типу, от, в мене там марафон, я знов худну. І він схуд знов, та, можливо, якось трішки якось комбінував харчування, якось там запитав дієтолога, так, а що мені, ну, щоб не платити, що він лох, що платити за таке. От. І він виходить так, що в кінці, заплативши більше, знову ж таки втратив м'язи, тому що харчування було до сраки, тренувань не було, атрофія, вона, як то кажуть, нікого не чекає. І він знову схуд, трішки жиру, більше м'язів, і тут знову він каже, ну, блін, 3 тижні протримався, пацани, давайте ще. І він починає гасити знову KFC і інші штуки. Знову жирніє за рахунок жиру, тому що анаболічних ефектів не потрібно проводити, суперкомпенсації немає. І виходить такий жирний дрищ з ожирінням, без м'язів. А потім в нього гіпертонія, в нього високий тиск, печінка не впорається, тому якщо в печінку, наприклад, проходить кров погано, піднімається автоматично тиск організму. А як туди може щось проходити, те все там в тригліцеридах, в жирі, бо ти жреш все підряд, і в тебе м'язів немає, навіть тих ікроножних, другого серця в організмі немає для того, щоб прокачувати венозну кров угору. Ну, я вам розказав зараз придуману історію, яка торкається великої кількості людей. Люди, які, знаєте, самостійно худнуть, самостійно набирають. В моєму випадку в мене були періоди самостійності, самостійного набору чи самостійного схуднення. Вони не були такими ефективними, коли я робив це з тренером, коли я робив це з дієтологом, коли мені все контролювали, допомагали. Тобто, це коштувало. Але це коштувало гроші, але не коштувало м'язів там, чи часу. Тобто це завжди є еквівалент. Ти маєш чимось заплатити, чувак. Десь так. Шкода, що у нас немає KFC. Потрібно в Київ їхати. А, Ігорко, ти вирішив все-таки скористатися цією практичною рекомендацією, так? Добре, зараз я відкрию ще одну презентацію. Можливо, у когось ще будуть якісь запитання. Ви їх обов'язково пишіть. Розумію, сьогодні у нас 28 число, листопад, всі такі сумні, напевно. Як, до речі, у нас погода? Хто мені скаже, як погодка в нашій сонячній Україні? Яка вона? Як погода фігня, Єгорко, ну йой, ну що таке говориш? Погода має бути завжди чудова. Кажуть, погоду будує серце. Тобто, як ти відчуваєш погоду, такою вона і є. Чи все-таки реально фігня? В суботу був мороз. Ух, колосальні зміни в нас в Україні, але нічого. Це ж на краще, потім буде сніг. Свята, рахуй, пасочка, вже в березні, так? Там що перше, куття буде. Так що, Єгорко, там купа буде вкусняшечок. Добре, давайте так. Значить так, вступні рекомендації тренування, значить скріншот. По презентації проїдемось. Багато також є таких хибних думок, де люди кажуть, тобі страшно, мороз і дощ, страшно. Зрозумів, Ігор, ну бачиш, страх він виникає, з ним можна боротись, ти знаєш, ти сильна людина духом, ти це витримаєш. Обов'язково. Давайте так, поговоримо, значить, про дуже важливу тему, яка мені зараз просто прийшла з вебінару, з презентації. Ситість та ваш прес. Багато людей думають, і хибно, до речі, думають, що ситість – це погано. І реально, це якби не було банально це слухати, вони думають, що ситість – це дуже погано. Ситість – це просто колосальний удар по тому, що ви отримаєте прес, наприклад, довше. Учасники клубу сексуальних тіл отримують свій прогрес. В більшості випадків є, звісно, відхилення у людей, вони не роботи. Вони вилітають, значить, з пресової зони. Ні, вони не вилітають. Вони постійно ситі і вони мають додаткову пресову зону. Вони досягають свого результату, вони худнуть. І чому ситість та прес так страшно сприймається людьми? Чому? Хто знає, як ви думаєте, ситість, вона допомагає у схудненні, вона його пришвидшує? От яка в мене аудиторія? Мені дуже цікаво завжди, яка аудиторія в Інстаграмі, тому що ви настільки розвинуті, ви це маєте як горішки лускати. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте? Ситість допомагає схудненню, там, першому побаченню з вашим пресом, чи вона тільки заважає? Напишіть, будь ласка, в коментарі, чекаю ваших відповідей. Ігор пише, що так. Ти правий, Ігоре. Ситість допомагає, ну ти бачиш, ти вже, як то кажуть, класна музика, ну давай ще послухаємо. Ти правий. Ситість допомагає, багато людей цього не знають, вони цього бояться. Скажи мені, будь ласка, Ігор, ми з тобою зараз, я так розумію, люди приходять, виходять, всі зайняті, ділові. Скажи мені, будь ласка, ти, як ситість, як ти до неї відносишся раніше, і як ти відносишся до неї зараз? Влучно підмітив, Єгорко, знаєш, в мене бувають періоди, коли я беру собі хліб і беру масло. І після того, коли я це з'їдаю, я аналізую стан відчуття свого організму. Ситість присутня. Відчуття кайфу, ейфорії немає. Апатія є. Відчуття важкості в шлунку присутнє. Тобто ситість можна робити різними напрямками. Ми це з тобою знаємо, чемпіони, дивись, по набору, так, чи по схудненню, ситість вона є різна. Ситість є примусова, ситість є необхідна, наприклад, при схудненні для нашого випадку. Але не факт, що ти наситишся тими продуктами, які, наприклад, не дадуть цієї ситості. В батоні, в багеті великого вмісту клітковини немає, там є глютен, тобто своєрідний клей. І треба 2 години перечекати, поки це все перетравиться. Все те саме, бачиш. Супер. Тобто ми з тобою оцінюємо цю картину. От важливо кожному, хто дивиться цю трансляцію, буде дивитися її у записі, переглядати свої продукти і власні відчуття організму, реакцію на ці продукти. Коли я випиваю, наприклад, воду з лимоном, в мене проявляється апетит, я стаю ще голодніший, я ще хочу більше їсти. Тобто кислотність шлунку піднімати можна і дуже легко це робити. Наприклад, коли я з'їдаю гамбургер чомусь в Макдональдсі, так, мене починає відчуття такої кислотності, тобто починає інколи навіть жога може вилазити. Чому це відбувається? Продукти, які там є, велика кількість того ж самого глютамату, додають смакового, так, глютамат натрію. Це ж сіль, яка активовує наші рецептори. Тому це заважає чемпіону. Завжди по власних відчуттях. А на рахунок ситості та вашого пресу, цей шаблон, який до нас прийшов ще, знаєте, роки, там 2000-2005 роки, дивився дослідження, люди писали, типу, не їжте там після 6-ї, відчуваєте голод, терпіть, тобто все на виносливості. Привіт всім, привіт чемпіони. Такого робити, якщо ви робите це самостійно, це буде проявлятися. Як би ви не хотіли, ви не прорахуєте. Хіба що ви добре розбираєтеся у глікемічному індексі, у інсуліновому індексі, тоді ви собі це все прорахуєте, ну, тоді, знаєте, і лампочку вкрутив, і харчування собі склав, і тренування побудував, і в тому, тобто є люди такі самостійні, да? Але в них, як правило, все через сраку робиться, тому що це не вийшло добре, це трішки погано. От. Але якщо ви все-таки готові це вивчити, приділіть цьому час, рік, півтора, вивчіть гарно харчування, тоді вам все життя не треба буде нікому платити, ви будете знати, як будувати харчування, ви будете знати, як тренування будувати собі. Щоб цей шлях проходити, відповідно, якщо ви маєте півтора року для цього, якщо вам це цікаво, якщо серце горить, то ви, будь ласка, починайте. Ігор, що ти нам пишеш? Кайфу не отримав, шлунок забитий, і попереду дуже багато роботи, щоб спалити той читміл. До речі, так, по читмілах інколи моральне падіння приходить вже через півгодини читміл. Ми всі думаємо, боже, о, це так ж класно поїсти, наприклад, там ті чіпси чи ту кока-колу випити. Але ментальне падіння, воно приходить через півгодини. Ви скажете, а чому? Є певна кількість глюкози або цукру, на яку наш організм реагує. Виділяється дофамін, щоб ви розуміли, це нейромедіатор, тобто серотонін, дофамін, кажуть, серотонін – гормон щастя, дофамін – там гормон наркоманів. Так? Насправді цей гормон виділяється, коли ми їмо щось смачне. На велику кількість глютамату. Ви скажете, о, глютамат – це так страшно. Не глютамат натрію, глютамат – амінокислота, яка знаходиться в білках. Організм на неї реагує. Він хоче її побачити і вас винагородити, якщо ви це з'їсте, тому що це дуже високої потреби амінокислота для нашого організму. І тому вона в кожному білку присутня, і організм на неї реагує. Так, білки бувають смачні, бувають не дуже, ми м'ясо любимо, там навіть варене яйце інколи буває смачним, якщо у вас не затуплені рецептори, ось, які сприймають смакові якості їжі. Десь так. Тому читміли, будьте з ними обачними. Давайте ще якісь розберемо. Поставте, будь ласка, понатискайте сердечко, якщо мене добре чути. Хто зараз поруч з телефоном? Поклікайте, будь ласка, для мене це буде знак, що все гаразд, добре чути. І хотів би ще от зараз зачитати разом з вами. Тестостерон – це головний чоловічий статевий гормон, але жінок він також утворюється, але в наднирниках. У чоловіків він утворюється в яєчках і забезпечує появу вторинних статевих ознак. Відносно легкий набір м'язової маси, накопичення кальцію кістками, утворення колагену, шкірі і підтримку її пружності, прискорений транзит кишківника, інтенсивний обмін речовин та лібідо. Тобто ми розуміємо, що тестостерон як для жінок, так і для чоловіків важливий. Тепер давайте подивимося ще по естрогену, що нам пишуть. Естроген утворюється передусім у яєчниках на відповідь, на дію ФСГ. Фолікулостимулюючий гормон, не знаю, що це є. Естрогени підтримують розвиток жіночої статури. Тобто, якщо жінка така вся впевнена, худенька, струнка, значить вона така вся заестрогенена. Аж чоловіки до неї тянуться. Та й сідниці підтянуті, то все, за нею там цілими колонами ходять. Вторинних статевих ознак. Їхній рівень підвищується в першій фазі менструального циклу та особливо під час вагітності. Тобто естроген – це, можна сказати, такий прив'язаний жіночий гормон, вибачається. Але чомусь багато чоловіків запригують на цей гормон. І не по своїй волі. Зараз, Єгорко, я ще почитаю про те. Так, для мене читміл – це звична їжа. Паста, картопелька, піца, терпіти не можу, коло і чіпси. О, Ігор, ти прогресуєш. Те, що тобі говорив, я не хочу тебе перехвалити, але реально Єгорко, учасник клубу сексуальних тіл, робить колосальний прогрес. Мені це дуже подобається. Лови плюс. Тепер давайте подивимось по тестостерону, так? Тестостерон допомагає чоловікам нарощувати м'язову масу. Тобто природньо для чоловіків на фоні високого тестостерону, який виділяється, ми знаємо всі, де він виділяється, мати більшу м'язову масу. Ви спитаєте, чому так багато драчів або багато чоловіків, які жирні і схожі на баб з великими сіськами? Дивіться, тут же діє ідея естрогену. Люди, які потрішки стають жирними, вони ще й в тому плані стають естрогеногенераторами. Так? Чоловік – баба, отак. Легенько можемо підходити до цього. Що таке чоловік-баба? Чоловік-баба на високому естрогені, формування великих, як кажуть іспанці, пектораліс, та, грудних. Але ці грудні формуються не за рахунок естетичного м'язового корсета, вони формуються за формування адіпоцитного жиру саме в тій зоні, в тій локації, тому що в жінок по правилу естрогену, тобто йде накопичення в молочних залозах. Біля них накопичення великого жиру, тому в жінок груди більші, особливо коли жінка дуже жирна, весь жир також падає в груди, тому в них там може бути 7, 8 розмір і 9, та? Ми це знаємо з вами. Тобто розмір в них і залежить від кількості жиру в організмі. Тому дуже дивно бачити худощаву, дуже просушену жінку з грудним 5-6 розміру. Тобто це або щось обман, або штучно. От і чоловіки, які підсідають на естроген, вони ж це роблять не спеціально, а що їм це допомагає? Єгорко знає відповідь. Єгорко мені писав про алкоголь. Алкоголь допомагає чоловікам ставати бабами. Ви скажете, ні, я от бухаю вже 5 років, я ще не баба. От, напевно, саме тому ви якраз і не маєте певних прогресій, які б ви хотіли. Тому що кожна людина, наприклад, я знаю, що я міг би досягти більших прогресій, якщо б в підлітковому віці не бухав як слон. Там в мене були друзі, ми збиралися, ми могли просто в під'їзді випити там бутилку горілки. Там ми вважали, що це круто, що це дуже там пафосно перед друзями, потім зустрічались на другий день, говорили, які ми всі круті, ми там набухалися і ще якісь історії до цього приключали. Але зараз я це розумію, що період дебільства був, так? Тобто, з боку смішно. Тобто великі люди, які зараз можуть проаналізувати моє життя, вони скажуть, Ростик, ти реально тоді поводив себе якийсь придурок. Я зараз так аналізую, так, це так і було. І на цьому фоні я старався підтримувати тренування. І прогресу в мене не було. Я скажу так, у мене був міні-прогрес, тобто в м'язовому корсеті в тих групах, які генетично були направлені до цього. Які групи до цього генетично направлені? Група, яка направлена була найбільше, це грудні. Тобто вони генетикою у мене чомусь проривалися вперед. Всі інші групи, не скажу, що це була естетика. І я думаю, що на фоні високого естрогену, який я заганяв з додаванням алкоголю, тому що етиловий спирт та взагалі адіпоцити, жир, адіпоцитне депо трансформовує гормон тестостерон, чоловічий гормон такий. До мене взагалі, я тоді проаналізував, мене ж борода, наприклад, почала рости пізніше, десь 24-23 роки. Тобто заступорний був тестостерон, тому що на фоні тестостерону, так, можливо, скоро появиться лисина, але це мене не парить сильно, тому що набагато простіше, не треба це постійно піднімати. Але тестостерон, коли він піднімається, він в даному випадку формує волосся по тілу. От Єгорко, наприклад, у нас на тестостероні, хоча в нього там є свої качелі з ним, з різними глистами, але це вже таке. Що я хочу донести? Мені дуже важливо, щоб ви зрозуміли. Ви можете вбивати свій гормон, який присвячений вам. Жінки можуть вбивати естроген, і чоловіки можуть вбивати цей гормон, який в них є тестостерон. І це вони будуть робити на шкоду своєму організму. І тут навіть не думайте, що ви зможете якось не вбити його з допомогою алкоголю чи якихось інших там засобів. Навіть якщо ви пшикаєтеся доведено, не пам'ятаю рік, вибачте, не хочу брехати, було доведено, що якщо, наприклад, чоловік користується парфюмами, шанс знизити його тестостерон, зауважте, тобто на 20% присутні. Просто він попшикався, щоб подобатись жінкам. Він думає, коли йду там, знаєте, я, наприклад, не використовую зараз велику кількість одеколонів, та взагалі, якщо краще все-таки піти прийняти душ 2 рази, чим купувати якісь духи за 50 євро для мене, і потім смердіти на всю вулицю. Коли йдеш, такий шлейф тягнеться за людиною, ти аж обходиш, це гірше, ніж людина курить біля тебе. А коли я сам пшикався, я цього так не відчував. Тобто виходить так, що мої рецептори були затуплені. Відповідно, на фоні цього є підозра, що міг знижуватись і мій тестостерон. Кожен момент, я говорю тільки про один елемент. Але сон, харчування, це все теж формується. Наприклад, деталізація з 3 гормонів може не відбуватися, якщо ви їсте мало клітковини. Тут кажете, я їм багато клітковини. Я їм хліб, там пише 8 грам клітковини, я їм це, там пише стільки грам клітковини. Клітковина має бути одної хорошої якості. Наприклад, перемелений фрукт і чистий фрукт – це колосальна різниця з клітковиною. Ігорко, що ти мені пишеш? А ну давай подивимось. Лисина не біда. Біда, коли кров не попадає в печеристі тіла. А я не знаю, що таке печеристі тіла, Ігорко. Можна нам розповісти? Що це таке для тебе? очки надо? А очки надо? Ось, і такі приколи. Такі приколи реально з гормонами. Подивимось зараз по інсті, зараз ще дещо гляну. Що реально так підглюкує трансляція у мене? З печеристих тіл складається головний чоловічий орган. А, зрозумів, зрозумів. Так, як то кажуть, давайте подивимося так, ближче до Wi-Fi. Ще й хотів поставити Wi-Fi ближче. От реально. Ну нічого. Як зараз, Єгорко? Трішки краще? Добре, добре, я тоді буду знати. Так, на запитання Катерина відповів. А, до речі, що я ще дивився сьогодні? Пам'ятайте одну річ, яку важливо ще вивчити. Наприклад, нейромедіатори, так? От, що нам пишуть про нейромедіатори? Нейрони спілкуються між собою з допомогою хімічних речовин. Нейрони, ви знаєте, наш мозок, він просто заповнений нейронами. Так званих нейромедіаторів. Тобто хімічні речовини – це нейромедіатори, які активують. Тобто мозок між собою, точніше нейрони між собою спілкуються. Завдяки цьому нейронні мережі в певній ділянці мозку можуть збудитися, загальмувати чи почати краще співпрацювати. Тобто за рахунок гамамасляної кислоти, ацетилхоліну, дофаміну, серотоніну, глютамату, до речі, хто боїться цього слова, це теж нейромедіатор для нашого мозку, це дуже важлива штука. Ми, своєю чергою, відчуваємо це як радість, збудження, очікування результату, розбудову планів чи тривожності. Тобто не лише гормони провокуються, а нейромедіатори. І багато людей цього не підозрюють. В клубі сексуальних тіл враховую це. Скажу, що враховується навіть на фоні харчування, тому що розрахувати, де знаходиться велика кількість амінокислот для того, щоб формувалися нейромедіатори потужно, щоб не було браку, це дуже важливий пункт, тому, наприклад, Єгорко, ти можеш бути впевнений, що ти їсиш, і в тебе нейромедіатори формуються, ну, якщо в тебе з організмом все гаразд, тобто в тебе є елементи для їх формування, а там вже твій організм формує чи не формує. Тобто з нашими програмами клубу ти знаєш, як це робиться. Тепер так, давайте ще подивимось, коли один нейрон збуджується, то в місці його з'єднання з іншими нейронами чи м'язами, це синапс така, виділяються ті самі нейромедіатори. Це сигнали, які слід сприймати і розшифрувати. Виходить так, що в нас є білкові рецептори, на які попадають ці амінокислоти. Що таке нейромедіатори? Це, як правило, білки там неповноцінні, складені з певної кількості амінокислот. Якщо не помиляюсь, там більш важкіші це серотонін, дофамін, тому що це більш гормонні такі, та, пептидні. Чи не пептидні? Ну, тобто це гормони, які можуть щось зробити такі більш серйозніше, так? А в більшості нейромедіатори це такі 2, 3, там, ну, 4 максимум ядра амінокислот, тобто амінокислотки маленькі. Тобто той яйце, яке ви з'їли, там, чи цю курку, яку ви з'їли, з нею може формуватися нейромедіатор. І це важливо знати, знову ж таки. Ось, рецептор, що далі нам пишуть? Здатність до цього визначається наявністю в клітині відповідного рецептору. Рецептор і нейромедіатор взаємодіють. Те, що ми говорили. Як ключ та замок, чи як елемент пазлу. Тобто ми інколи читимо. Що таке читати? Випити, наприклад, алкоголь на фоні етилометану, тобто ну, виходить так, що метанол, дивіться, етиловий спирт, І в нашому випадку ще метанол. І ще в нашому випадку ганджа якось була, я вже забув, як вона формується. Тобто ці якраз сполуки, які там задіяні, вони якби ключ-замок, вони підбирають ключ до наших білкових рецепторів. І в великих дозах це викликає звикання, навіть алкоголю. Це що я говорив, етиловий спирт, метан. Метан. Ну, оце я не пам'ятаю. Тобто етил точно, а далі вже вгадуйте самі. Виходить так, якщо ви ще бухаєте і хочете набрати м'язову масу або схуднути, ви будете погіршувати свій прогрес. І це не смішно, тому що для тих людей, які цінують свій час, я думаю, це взагалі не смішно. Десь так. Добре, Єгорко, дивись, буду завершувати трансляцію, потрібно трішки релакснути. Подивлюся, можливо, залию потім її на ютубчик. Ютубчик. Блін, реально тут підглючує. Вибачаюсь, чомусь трансляція мене реально підглючувала, я зараз так проаналізував, дивлюсь, що трішки глюкає. Окей, добре, дуже вам дякую, дуже всім радий донести певну інформацію. Трансляція буде в записі, можете переглядати. Всіх обіймаю. Учасники клубу сексуальних тіл, ми рухаємося вперед, ваші цілі є, вони занотовані, вони є в календарі, ми рухаємося до того, щоб реалізувати ваш результат, тому що ви впевнено дієте, ви вийшли в клуб для того, щоб трансформуватись. Ви довірили мені, а я довіряю вам. Все, чемпіончики, всім гарного вечора, обіймаю, люблю, все, па-па, слава Богу!